Шквальний вітер і гуртовина у Карпатах. Цих вихідних на Прикарпатті негода наробила лиха. Сильний вітер повалив дерева і бігборди. Також було пошкоджено чимало дахів та конструкцій будівель. Рятувальники Івано-Франківщини 20 разів надавали допомогу населенню, а саме було проведено заходи з розрізання гілок 15 дерев, що впали на проїжджі частини доріг в різних районах області. Тричі виїжджали для демонтування небезпечних аварійних конструкцій та аварійних крівель з даху поліклініки, торгового центру та житлового будинку в місті Івано-Франківськ. Також рятувальники двічі розрізали дерева, що впали на легковий автомобіль, внаслідок чого одна особа отримала травми. Дана ситуація мала місце у місті Рогатин. В іншому випадку рятувальники провели заходи з підняття огорожі, яка впала на легковий автомобіль. Тим часом на високогір'ї Карпат лютувала гуртовина. Відтак, на вершині гори Піп Іван Чорногірський випав майже двохметровий шар снігу. На цей час станом на горі Піп Іван гуртовина падає сніг до 16 метрів на секунду, починає опускатися температура. За прогнозами, завтра погода буде ще складнішою, вітер сягатиме в поривах до 25 метрів, обмежена видимість. У зв'язку з снігопадами буде спостерігатися лавинна небезпека. Ще раз настійно рекомендуємо ці вихідні утриматися від виходу у високогір'я. Наразі в горах зберігаються складні погодні умови, тож рятувальники рекомендують відмовитися від походів у високогір'я Карпат. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.